Усім доброго дня, доброго здоров'я. Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 16 вересня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати 4 сорти грушки. Ці груші були зірвані на дозарювання десь в перших числах вересня. Хотів вас познайомити. Можливо, ви їх вже знаєте, можливо, ні. Я думаю, це відео буде цікаво. Дивіться, в мене є на даний час дві азіатські груші. Це в нас залишилось чоюро, яке я вже знімав, показував. І це сорт темболі. Цей сорт я в цьому році ще не показував. Вскорі викладу відео. І два сорти європейських грушок. Це в нас сорт Бере Дюрондо. Це перші три сигнальні плода. Дуже великі вони. Такі прям. Один плод упав, а ті я вирішив зірвати. Теж вони були зірвані в перших числах вересня. Бо груші такі дебелі. Не хотіло, щоб вони побилися. І це ще один сорт, теж європейської груші, під назвою Сокровище. Оце він вже повністю в такій формі, що його треба вже куштувати. Бо коли я його зривав з дерева, він був повністю зелений. Він десь обривається на дозарювання з 1 вересня. Бо якщо трохи залишити на дереві, він починає після 1 вересня сипатись. Так, давайте побачимо чоюру, який має вид грушка. Це азіатська грушка осіннього терміну дозрівання. Починаю я її зривати десь 1 вересня. Її можна зразу з дерева куштувати, а можна положити на дозарювання, якщо багато грушок, і потихеньку їх з підвала брати і їсти. Вони можуть лежати непогано. Думаю, коло місяця, можливо, і більше. Більше їх ніколи не тримав. Ми постійно їх їли, бо вони дуже гарного смаку, дуже соковиті і вкусні. Давайте зараз розріжу, побачимо, що всередині. Ось вона ще хрустить. Дуже соковитий цей сорт. Ось отака гарна м'якуш. Бачите соку, скільки ось я надавлюю? Я оце ось нюхаю її. Доходить до мене аромат. Дуже такий класний. Це у нас чоюро. Бачили, що соковита грушка. Цю грушку я ще не куштував. Не знаю, що воно по смаку. Зараз з вами її теж розріжемо, скуштуємо. Так, давайте зараз темболі. Темболі – це теж азіатський сорт груші. Він теж осіннього терміну дозрівання, раннього осіннього. Я його починаю теж зривати десь після 1 вересня. В цьому році знімав 4 вересня грушку темболі і в цей же день я знімав чоюру 4 вересня. І так само можна їсти з дерева. Вона дуже класна. У цієї грушки м'якуть така маслянистій. У цієї більш хрустка м'якуш. Не більша, а хрустка. А ця така масляниста. Давайте зараз розріжемо. Воно теж може полежати в підвалі. Думаю, коло місяця, а можливо ні. От бачите, це вже зсередини. Нема тут ніяких шкідників, почало перезрівати. Можливо, її треба, у мене залишився ящик, треба її потихеньку хавати, бо може погнити. Як ноябрьська. Гарна лежить в підвалі грушка, ось як і це, гарна. Ніяких признаків нема, що вона перезріва. Але коли розрізаєш, бачите, я розрізав і вже бачу, що, напевно, треба її доїдати. Ану, давайте іще одну розріжу, якщо така сама ситуація, то треба їх їсти. Якщо ні, може то одна якась. Так, така сама ситуація. Тобто цю грушку можна не тримати, ото з 1 вересня по 15 її треба з'їдати. Бо буде перезріва. Буде гнити зсередини, як я бачу. Так, це в нас темболі. Хоча грушка дуже солодка, смачна, класна. Так, давайте побачимо сокровище. Сокровище дуже смачний сорт, грушки дуже дебелі у цього сорту, такі десь грамів можуть бути до 400. Кстати, я можу і показати зараз. Ось є ваги,
А ну-ка. Може, кому цікаво. Давайте побачимо приблизно. Ну, ця грамів 300 повинна бути. Ну ось, до 400. І хотів зразу побачити, яка вага у береді рондо. Потім я веси заберу. О, за 500 грамів. Непогано. Це менше. 425. Взагалі красота. Ну, а це, напевно, буде сама велика. 600 грамів. Ну, цікаво, який смак у неї. Так, ну, ставимо назад. Будемо зараз дивитися. Так, веси забираємо. Щоб було понятно, яка вага. У цієї грушки вага десь 250-300 грамів, у цієї 200-250, може 300 бути. Ну, я її дуже перегрузив, чоюру. Так, давайте розріжемо сокровище. Така вона вже м'якенька. Ось отака м'якуш. Цей сорт теж соковитий. Ну, зараз побачимо по соку і продегустуємо. Отак. Так, і давайте розріжемо ось така жовтенька береді рондо. Побачимо, що всередині у цього сорту. Ого, теж вона така зараз вже, бачу, пливе. Отак. Ох, класно, який аромат у неї є. Думаю, що грушка повинна бути класна. Давайте з неї почнемо дивитись. Так, соку завались. Багато. Давайте попробуємо на смак. Дуже багато за неї не скажу, бо перше сигнальне подоношення – це перші три плодика в 2022 році. Пробуємо. Бліна. М'якуш масляниста, дуже солодка, дуже соковита. Має чудовий грушовий аромат. Сказка. Думаю, п'ятірочка по 5-бальній шкалі, по смаку ці груші повинна бути. Дуже класно. Буду розмножати цей сорт, посаджу собі в сад окреме дерево, бо в мене це щепи були в кроні дерева. В мене окремого деревця нема. Оце весною нащеплю по-любому. І на дичку, і на ВА-29. Клас, лишо. Супер, блін. Надо жінці дати попробувати. Вона буде балдіти. Офігеть. Так, добре. Я думаю, що оця грушка, напевно, сама смачна із оцих всіх. Я так думаю, по смаку. Бо ці я всі знаю, який смак. А цю я не знав. Так, давайте побачимо. Хоча сокровище теж дуже класно. З європейських. Так, ну. Щось я неправильно нажимаю. Бачите, сок є. А ну. Сорт соковитий. Вона вже така, повністю визрівша. Пробуємо на смак. Теж дуже смачна грушка. Соку у цій грушки чуть-чуть менше, ніж у береді рондо. По цукру теж трохи менше цукру. Але у цієї грушки такий класний збалансований солодкий з кислинкою смак. І такий чудовий такий аромат, таких, ось з дитинства мені покупали грушки, і вони, блін, ну такі були класні з базару. І от такий який смак, я не можу його описати, ну чудовий. Чудовий смак, але, напевно, мені оця більш сподобалась по соку, по аромату, іменно Дюрондо. Хоча ця груша теж дуже-дуже класна. Так. Фу, оце да, оце клас, звісно. Так, ну давайте попробуємо Ану. Що у нас азіатська темболі по соку? Бачимо, ого, соку багато. Ну вона вже почала перезрівати. Можна давити фреш. Пробуємо на смак. Такий утончений смак. Соковита, ще не ватна, не каша, трохи масляниста, є в м'якуші таке середньозерниста,
зерно, хотів сказати. Смак такий ніжний, грушевидний, ще якісь нотки або цитрусових якихось тонів. Цікавий смак, мені він дуже подобається. Я азіатські груші дуже полюбляю і маю вже таку немаленьку колекцію даних сортів. Але європейські грушки, як на мене, напевно, зовсім з другим присмаком. І мені вони смачніші. Вони більше, от я привик к грушкам європейським. Азіатські, це я б їм взагалі б дав би другу якусь категорію, не грушки, а щось інше. Бо в них смак закритими глазами, якщо їсиш, ти не можеш зрозуміти, що це. На грушу явно не схоже. Якісь другі присмаки, тонів. Ну, це треба пробувати. Так. Темболі, класно. Ну, вже починає перезрівати, лежати не буде, 100%. Так, і чойоро. Чойоро класний. Класна грушка. Азіатська, соковита, солодка. Пробуємо. Так, я показував, да, по соку? Ой, бризав камеру. Наверное, я об'єктив залив. Солодка. Ой, солодка. Кажу, соковита. Соковита, пробуємо. Чудовий. Дуже солодкий, дуже соковитий смак. Блін, ну який же смак, як же його описати правильно? Йоки-палки. Це так труднувато, чесно кажучи. Коротше, є тут якась карамелька з ріскою. Є якісь тони горіхових тонів. Так само є трохи віддалено після присмак якби такого аромату обліпіхи. Але обліпіха вона сама кисла, а ця груша дуже класна. Такий далекий тон. Ну, тут дуже багатий смак, не схожий на всі оці ось три сорта зовсім. Це сорт зовсім з іншим присмаком. Оця грушка більш схожа на європейські, більш по смаку. Ця зовсім не схожа. От, хто її ніколи не їв і дати закритими глазами і з'їсти, він ніколи не скаже в житті, що це груша. Буде казати, що якийсь там забугорний сорт якоїсь непонятної культури. Коротше, такий невеличкий відеоогляд по даних сортах. У кого вони ростуть, можете відписатися, сказати свої враження за них. Я свої вам попитався засняти. Получилось, не получилось, не знаю. Ну, мені ці сорта сподобались. Цей я був зовсім підофігів, який у нього смак. І ще й вага ніфігасі під 600 грамів. Всім дякую за увагу. Доброго дня. До нових зустрічей. Пока-пока.